завершення випуску про крижаний флешмоб. Вчора колектив телеканалу TV8+ взяв участь Ice Bucket Challenge та у свою чергу кинув виклик далі. Даємо виклик представнику Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Хмельницькій області Анатолію Пенкальському, директору Хмельницької філії «Приватбанк» Юрію Броницькому та депутату обласної ради Валерію Кульгоферу. Відповідь поки що отримали від Анатолія Пенкальського. Я, Анатолій Пенкальський, представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Хмельницькій області, приймаю виклик каналу TV7+. Слава Україні! Героям слава! Даю виклик трьом представникам Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Вінницькій області – Мазурику Вадиму, в Львівській області – Цегалку Петру і в Тернопільській області – Зубіку Михайлу. У вас є тільки 24 години.